Справжні археологічні розкопки розпочались у Тернополі. Неподалік набережної Тернопільського ставу дослідники планують відкопати бастіон та підземну церкву. Роботи розпочали ще 24 липня і триватимуть до Дня міста. Розкопки передбачені програмою охорони культурної спадщини і мають на меті збереження археологічних та архітектурних пам'яток у центральній частині міста. Відновлення древніх валів, в'їзної брами в місто Тернопіль, також на дослідження цієї всієї території планується відкрити фундаменти тих старих будівель, які існували біля замку, там були і казарми, і конюшні. З цього планують зробити відкриту наземну експозицію, це буде новим таким туристичним, в тому числі, об'єктом, і нарешті люди зможуть зрозуміти, де в нас замок знаходиться, тому що це зараз багато хто навіть не знає, де в нас замок. Друга локація, де проводитимуть розкопки, поблизу обласної прокуратури. Там шукатимуть вхід, що сполучає підземну церкву з архікатедральним собором. Розкопки спільно з археологами проводять студенти історичного факультету Тернопільського національного педагогічного університету. Ці дослідження повинні внести корективи у історію міста, вважають археологи, зокрема, щодо дати заснування Тернополя. Також археологи сподіваються на фінансову підтримку від Європейського Союзу. Міська рада вже подала відповідну грантову заявку на матеріальну підтримку від ЄС.